Курточка. Де яка курточка? Курточка, ні. Члени спілки української молоді з різних країн світу передали одяг, ласощі, канцелярію та іграшки дітям учасників російсько-української війни з Тернопільщини. Військовий Володимир Дучак каже, що це не просто подарунки, а прояв уваги і поваги до українських захисників та їхніх дітей. Нам приємно, що на це, що та якби не тільки в Україні до нас переживають, а і за кордоном теж нас цінують і поважають. Такі наплічники з подарунками у рамках акції «Теплом зігріємо серця» цьогоріч отримали 374 дитини військових з Тернопільщини. В подарунках це переважно одяг, канцелярія, іграшки, солодощі. Всі подарунки є імені. Тобто ви на наплечниках побачите ім'я і прізвище своєї дитини, вік. Тобто це не щось таке дуже універсальне, але хотілося частинку душі і цієї любові передати в кожному наплечнику, щоб це було саме для цієї дитини, для цього хлопчика чи для цієї дівчинки, саме на цей вік. Сьогодні, усвідомлюючи, що ворог стоїть біля державного кордону України, як ніяк відіграє найважливішу роль, в тому числі військово-патріотичне виховання нашої молоді. Це один із тих заходів, відповідно, який в подальшому принесе свій успіх. Спілка української молоді вже 8 років поспіль організовує акцію «Теплом зігріємо серця». Її головна мета – зібрати подарунки або ж гроші на придбання гостинців для дітей українських бійців і дітей-переселенців зі сходу України. О! Тягаємо. Це то, що вона мріяла. Ага. Ти про це мріяла? Так. Були дуже здивовані, що така велика кількість країн, молоді української була задіяна до цієї акції, що наших дітей, дітей військовослужбовців, пам'ятають і допомагають їм зі всього світу. Сумівці з Сполучених Штатів Америки, Канади, Німеччини, Іспанії таким заходом ще раз показуємо всім, що ми українці єдині, ми дійсно єдина сім'я, єдина нація, і в такий важкий час дуже приємно, коли українці всього світу долучаються, щоб допомогти і таким чином підтримати наших військових. За що їм велика вдячність і сумівцям, і окрема вдячність нашим військовим завжди за те, що вони вже 8 років поспіль захищають нашу країну, те, що вже в мирному місті. Завдяки спільним зусиллям сумівців із різних країн світу, діти українських бійців за останні 8 років уже отримали понад 13 тисяч пакунків із дарунками на суму понад 380 тисяч доларів.